Це квартира постійних глядачів програми «Територія обману». Сюди вони нас пустили, щоб ми провели вперше в історії українського телебачення експеримент і дізналися, що живе у вашій квартирі, окрім вас. Кухонний стіл, холодильник, раковина та ванна, постіль та килими, їжа та побутова хімія, домашня фауна та флора. Весь цей домашній затишок може вбити. То це опять ж таки тут угрозу для організму чоловіка. Ми вперше в Україні проведемо аналіз усього, що нас оточує у звичайній оселі. І назвемо головних ворогів нашої безпеки та здоров'я. Це все токсини. Тобто токсини в малих дозах. Ми залучили науковців, аби дізнатися, в оточенні яких небезпечних мікроорганізмів ми живемо. Задля чистоти експерименту наші фахівці навіть одноразові рукавички продезінфікують. І візьмуться до роботи. Перевіряємо воздух. Повітря, підлога, стіни, стеля. А ще килими, ліжка та дивани, батареї і труби. У вітальні, дитячій і кухні. Та в ванній кімнаті. Два десятки проб з усіх кутків відправляються до лабораторії. Це було вчора, а сьогодні нам зателефонували ті ж самі експерти і кажуть, що із квартири треба виносити все. І ще експерти попросили прихопити подушку, на якій сплять господарі. Попросили відрізати шмат від килима, який лежить у вітальні. Ну і ще шмат штори. В кінці програми експерти розкажуть, що ж можна повернути до цієї квартири, що небезпечно, а що ні. Я Олексій Душка, це «Територія обману», і ви навіть не уявляєте, з ким ви живете. Ми покажемо, хто живе у холодильнику співачки Оксі. Та від якої небезпеки позбудеться зірка Лама. Які продукти не можна разом тримати у холодильнику. Знайдемо, де продають отруйний посуд. І перевіримо на міцність ванни. Та покажемо, які предмети у вбиральні заражені. Зубна щітка, бритва. А зараз 10 найнебезпечніших предметів і тварин, з якими ви живете в одній квартирі. І як себе уберегти від біди. Вони падають нам на голови. Вони ламають нам кінцівки. Вони вбивають наших дітей. Восьмимісячну Варвару нагодують та покладуть спати ось на це ліжечко. Мати залишить малечу лише на кілька хвилин, аби збігати на кухню. Я прийшла, моя діточка, у неї ножки отак з кроватки звисають. У свідоцтві про смерть малонької Варвари лікарі напишуть. Механічна асфіксія від здавлення органів шиї. У недбальстві звинуватять нещасну матір. Покарання у вказаному кримінальному правопорушенні передбачає до 8 років позбавлення волі. Але по закінченню слідства правоохоронці визнають, провини батьків у загибелі 8-місячної дівчини немає. Батьки... немовля характеризується позитивно. Жодних претензій у слідчих і до магазину меблів, у якому купили ліжечко-вбивцю. Це приклад нещасний випадок. Натомість сусідка родини Осіпчуків іншої думки. Ножки з сільцем пролізли, а головка осталась. Виновата кроватка. Ми приїхали до магазину, де купували ліжко для маленької Варі. Дитячих меблів у торгівельній залі не видно. Можливо, на складі вони є. Такі на вираз купили. На вираз, ну, що де тут, в Малайзі ж там були, десь така ось. У такому самому малазійському і спала маленька. У магазині цей товар популярний, бо недорогий. Давно вас її покупали? Це не так, щоб давно, тут просто місце. Ми представляємося «Територією обману» та напряму запитуємо, чи правда, що ліжко-вбивцю купили саме в них. Там у нас такого ще не було.
Хоча ще хвилину тому продавець розповідав, що розкупили усе, а тепер начебто і не завозили такі ліжка взагалі. У нас взагалі таку траву навіть ніхто не покупав. Утім, цей магазин не унікальний. Ліжка, що можуть вбити чи скалічити вашу дитину, продаються повсюди. Контролюючим органам не до дитячих меблів. У нас не буде зараз обов'язкової сертифікації, ми від цього уходимо. Ми уходимо по технічним регламентам. Так як в усьому світі у нас сертифікація, обов'язкової сертифікації в Європі, в усьому світі її нету. Но любой человек может, если у него есть желание, он может сертифицировать продукт. Отже, небезпечні меблі відкривають рейтинг наших домашніх ворогів, який ми склали за допомогою лікарів та науковців. Щоб обрати дитяче ліжко, слід пам'ятати всього кілька правил. На безпечних меблях з фанери повинні стояти три літери – FSF. Якщо стоять інші літери, наприклад, FBA, ліжко може бути отруйним. Знавці радять обирати дерев'яні ліжка з бука, а не з хвойних порід. І запам'ятайте, лак, яким вкрито ліжко, повинен бути на водній основі. А ми повертаємося до нашого рейтингу найнебезпечніших атрибутів нашого домашнього життя. На 9-му місці – будівельні та оздоблювальні матеріали. И яркие цвета. Здесь фосфор присутствует. Стоят еще рядом с батареей. Это не здорово. Адже вся ця отрута під час опалювального сезону розповсюджується у повітрі. І вот это вот начинает быстрее излучаться в окружающую среду. Это канцероген. Пластикові меблі, підлога та стеля вбивають повільно. Фосфор содержащі вещества, они поражають всю ночь. Постепенно, медленно накапливаются. Допоки не прозвучить страшний діагноз. Ну, у женщин, в первую очередь, рак молочной железы. Далі ви побачите, як головна гордість та прикраса оселі ледь не вбила господарку. За півроку зі здорової дівчини Наталя перетворилася на хронічного алергіка. Дівчина запідозрила у цьому улюблену кішку Марусю. Але що насправді труїло Наталю? Територія обману приїхала до неї разом із лікарем-алергологом Олександром Назаренком. Нос воспаляється, от як будто от там заложено. І от очі, вони слізяються немножечко, і веки воспаляються. Воспаляються і шелушаться. Лікар уважно оглянув будинок і склав перелік можливих джерел дівчачої недуги. У ньому улюблена Маруся. Она может тоже оказаться тем фактором аллергенным. Шерсть животных и эпителий, слюна. Килими на підлозі і стінах. Ковры – это источник для домашней пыли. А самый главный аллерген – это не домашняя пыль, там, это клещи домашней пыли. Это микроскопический клещ, который находится в любой пыли, везде. А ще неодмінний атрибут нижніх поверхів. Дело в тому, що якщо в підвалі є влажність, а чаще всього вона є, і там завжди є плесневий грибок. Також під підозру потрапили домашні квіти. У Наталки їх багато. Реакція не тільки на то рослину, яке є алергеном, а якесь інше, яке має якийсь різкий запах. Щоб з'ясувати, що саме викликає алергічну реакцію, в дівчини взяли кров. Та перевірили реакцію на подразники. Як з'ясувалося, дівчину труїла не кішка, а звичайна герань. А так як ці цвіти дуже яркі, красиві, дорогі, і вони нам дуже скрашують життя, подумати на таких красивих существ, що це є убийцею. Отже, домашні квіти на 8-му місці в рейтингу домашніх небезпек. Якщо алергія у кого-то із домочадців виникає, особливо приступи удушья, то про цвіти не стоїть забувати теж. І дуже обережно треба підбирати рослини для дитячої кімнати. Де дитина спить, я б орхідею не ставила. Але повернемося до Наталі. Медики з'ясували, що крім квітів, збудником алергії стали ще одні співмешканці жінки. І якщо пацієнтка не буде контактувати з тараканами, реакції не буде, і вони через якесь час можуть зникнути. Руді комахи – причина червоних очей і постійного нежиттю. І Наталя ще легко відбулася. Таргани заносять наші оселі збудників дифтерії, дизентерії та тифу. Тому необхідно боротися обов'язково з тараканами. Щоб допомогти Наталі, ми з'ясуємо, який засіб від тарганів найефективніший. За звання кращого засобу від тарганів змагаються пастка, гель, спрей та народний рецепт – анісові краплі. Ми покажемо вам, від яких засобів таргани мруть, мов мухи. До піддослідних шкідників з цих чотирьох міні-лабораторій ми послідовно намастимо пастку,
Побризкаємо спреєм. Видавимо гель. І наостанок крапнемо анісової настоянки. Першими здіймає білий прапор друга команда тарганів. Нагадаємо, проти них бореться спрей. Решта тарганів поки чинить опір. Почекаємо ще кілька годин. І ось підсумок. Пастка не подіяла, всі таргани живі, здорові. Дискредитував себе і гель. Лапками вони прилипли, але ворушаться. А ось результат анісових крапель. Отже, найефективнішим у боротьбі з тарганами виявився спрей. Але і народний рецепт анісові краплі також допомагає. А ми повертаємося до рейтингу загроз, що чекають нас у власних оселях. Токсичні і небезпечні. Вона буде розповзатися в руках. Вона може мати якийсь неприємний запах. Может иметь жесткость, какой-то неестественный блеск. Вызывает аллергическую реакцию также на коже. Дешеві и неякісні. Запорожцы на окна мы все-таки вешаем. Когда дешево, не всегда красиво. Токсичный запах эконом-варианту штор. Перший сигнал – їх не брати. Ну, є. Якщо акрилові ткані, то є у них немного неприємний такий різкий запах, який виділяє вредні вещества. В качественний поліестер, хоч це синтетика, то він не буде виділяти якихось запахів. Дешеві тканини моментально линяють, якісні зберігають колір. Качественный полиэстер, качественные ткани, они не красятся. Это когда производители не экономят на окрашивании. Сірник, свічка чи недопалок. Мінімальне полум'я і за лічені секунди ваші штори спалахнуть. Ось так. Отже, штори. Шосте місце в рейтингу можливих домашніх небезпек. І знову про те, що калічить та вбиває нас і наших дітей у власній оселі. Це несовместимо. Тобто, де ребенок спить, не должно бути работающих, і взагалі навіть не работающих електроприборів. І надто, коли техніка дешева і горить швидко, і матеріали токсичні. При згорянні виділяють достатньо токсичні продукти згоряння, від яких люди гинуть, на жаль, навіть набагато частіше, ніж від самого полум'я і опіків. Далі в території обману трійка найнебезпечніших ворогів, що причаїлися в наших з вами оселях. Вони їдять вашу шкіру. Від них позбулася співачка Лама. І на них ви спите кожної ночі. Далі в території обману трійка найнебезпечніших ворогів, що причаїлися в наших з вами оселях. Вони їдять вашу шкіру. Від них позбулася співачка Лама. І на них ви спите кожної ночі. Діти задохнулись в дыму. Меньшеньки уже немножко собирался ходить немножко. Это будет страшным уроком на всю жизнь, на оставшуюся. Саме дешевий китайський телевізор забрав життя Андрія та Софії Пономаренків. Дітки вгоріли от этого. Взорвався телевізор. Батьки лишили дітей вдома одних. Ті дивилися телевізор, аж раптом через перепад напруги техніка загорілася. А отже, задиміла отрутою. Що я можу розказати, якщо я ніхто не знаю? Що я можу розказати? Говорити про загибель дітей не хочуть ані батьки, ані найближчі родичі. Я взагалі навіть не розмовляю, що я хотів. І колись тут була дитяча кімната. Ось тут на полиці і стояв той самий телевізор, який так любили дивитися маленькі Софійка та Андрій. І ще один технічний прилад заслужив окремо четверту сходинку у нашому рейтингу домашніх небезпек. Електричні обігрівачі спричиняють 7 із 10 пожеж в оселях. Минулому році на таких пожежах закинула 301 людина. Найнебезпечніші – дешеві китайські. Ними заставлені наші магазини. Ці прилади були відповідним чином не сертифіковані, дешеві, не мали відповідних засобів захисту. І найгірші – масляні обігрівачі. Корпус починає плавитися, і з нього лється олива. Собака бігла, заділа, і наш нагрівач падає. Захист не спрацював. Ось вони – головні домашні загрози. Їхній вплив ми не відчуваємо та не бачимо. Продемонструвати його можна хіба що за допомогою графіки. Втім, це справжні повільні убивці. Мобільний телефон, телевізор, мікрохвильовка.
Що таке патологічні зміни в організмі, ледь не відчули в родині Матяшових. Це тато Олександр, мама Наталя і маленька Стефанія. А малечі могло б і не бути. Ми мечтали о ребенке. Уже там на протяжении 2-3 лет, там 3,5 года у нас как бы ничего природно не получается, как наваждение какое-то, как будто какая-то сила не давала. Молода родина тоді тулилася у зовсім маленькій квартирці. Це десь приблизно таких розмірів. У нас була кімнатка, може бути, чуть-чуть більше. Сучасне подружжя примудрилося поставити у своїй маленькій квартирі всі можливі технічні новації. Тут у нас стояла тумбочка, на холодильнику був маленький телевізор, тут кровать, мікроволновка, стиральна у виходу була. До того ж, притул до будинку височила межа мобільного зв'язку. Не випромінюють надзвичайно сильні промені електромагнітні поля. Лікарі здогадалися, подружжя безплідне через надмірне випромінювання. Впливає на чоловічу репродуктивну систему. Втрачалася швидкість і рух сперматозоїдів, змінювалася ДНК. Сім'я Матяшових переїхала до нової, більш просторої оселі. Тут уже розставили техніку обережно. Зокрема, жодної електрики поруч із ліжком. І вийшло. У Олександра з Наталею народилася донечка. Отже, випромінювання від електроприладів розташувалося на третій сходинці рейтингу найнебезпечніших предметів домашнього вжитку. Які прилади найбільше впливають електровипромінюванням на людину і яка відстань безпечна від телевізора, холодильника і мобільного, ви можете прочитати на сторінці ведучого Олексія Душки у Фейсбуці. А зараз йдемо в гості до зірки. Випромінювання діє не лише на простих українців, а навіть і на зірок. Тому ми прийшли поміряти випромінювання у гості до відомої співачки Лами. Сьогодні у квартирі співачки ми шукатимемо патогенні зони та торсіонні поля. Іду і дивимось. От підходимо до голови і бачимо, що стрілка на нуль не стає. Тобто тут є гепатогенна зона також. Професор екології пан Анатолій упевнений, торсіонні поля страшніші за всі інші, бо вони б'ють на десятки метрів. Всюди тут іде випромінення від телевізора. Ось він приладом фіксує, як негативні хвилі дістають до ліжка співачки. Вона іде аж до самої стіни. Офіційна наука вплив торсіонних полів вважає недоведеним, але пан Анатолій переконує, більшість проблем із здоров'ям саме від них. Може бути головний біль, можуть бути там сустави ломить. Може бути і рак, скаже професор. Все, що стирчить із розетки, поволі убиває людину. Що навіть в виключеному стані, наприклад, телевізор також випромінює? Так. Торсіонне поле зменшує людське біополе. Ось професор показує, наскільки без телефону біополе співачки Лами стало кращим. Біополе, бачите, майже на крок стало більше. Найгірше, каже науковець, це коли техніка у вас біля ліжка. По-перше, треба звернути увагу на Wi-Fi, комп'ютер, телевізор. Цю пісню співачка Лама присвятила своєму батькові, який помер через проблеми із серцем. Мій тато пішов з цього світу рік тому. І, в принципі, в нього дуже близько стояв телевізор. От до ліжка. Тепер вона і припускає, можливо, саме телевізор убив її тата. І він дуже часто втомлювався, дивився телевізор, і це спровоковувало аритмію. Тому Лама всерйоз задумалася над своїм здоров'ям. Що довго його дивитися, і ти потім відчуваєш, як починаються тут такі якісь потоки. Але пан Анатолій заспокоїв, від цих смертельних полів є захист. Уявляю собою генератор поля, котрий буде відштовхувати цей негативний випромінювання. Якщо у вас немає такої техніки, заведіть кота. Ти кіт, на відміну від собаки, лягає завжди там, де негативний вплив на людину. Тому, вимірявши поля у квартирі співачки, професор порадив Ламі відсунути ліжко від патогенної зони на 15 сантиметрів і поміняти місце спання з лівої частини ліжка на праву. А найкращий захист – це молитва. На цих кадрах Лама про себе читає молитву. Навіть у нашої техніки пропав на цей час звук. Можливо, це так впливає біополе співачки? Принаймні, професор скаже, що біополе зараз збільшилося втричі. Але тепер давайте повернемося від біополя до маленьких і ледь помітних, але дуже небезпечних тварин, які є у кожній квартирі. Вони їдять вашу шкіру.
Саме на них найсильніша алергічна реакція у Наталі. Пам'ятаєте цю жінку? На другому місці нашого рейтингу – пилові кліщі. Фекалії кліщів накопичуються у пилові і підіймаються з ними у повітря. І тоді ми їх вдихаємо. Із реакції носистої носом переходить на реакцію носистої бронхів, а це бронхіальна астма. Вони селяться у меблях та килимах на глибині аж 30 сантиметрів. А отже, пилосмок їм не страшний. Аби зменшити кількість кліщів, замініть натуральні ковдри та подушки на синтетичні. Іменно наповнити меблі є спеціальний із синтетики, зроблені шарики, тобто ті, які не накаплюються. Це і є ті самі антиалергенні подушки, на яких радять спати лікарі. Головний секрет у них всередині. Виглядить отак поліефір, який звернули вже в шарики, синтетичне волокно, в якому не заводяться вже кліщі. Частіше провітрюйте квартиру і робіть вологе прибирання. І головне – менше килимів у квартирі, особливо натуральних. В нього впитується більше всього пилі, каких-либо загрязнень. Тяжелее все-таки достати туди спеціалізовані повинні бути пилососи, машини, щоб його хорошо вичистити. Не звикли ходити по холодній підлозі, купуйте напівнатуральні килими. Це у нас шерсть з акрилом, такий ковер не є пилізборником. Головне, аби ворс був не надто довгим. Більше часу для того, щоб його почистити. Тобто з обратної сторони треба теж хоча б раз в місяць його пилісосити. А от найкращий спосіб чистки цілком натуральний. Снег свіжий, він освіжає краски ковра, він заіграє знову новими такими красками. Аби купити якісний килим, обов'язково подивіться на основу. Посмотрите на згиб. Якщо ви не бачите глазу, не видна основа ковра, цей ковер хороший. Зверніть увагу на запах і структуру нитки. Запаху не повинно бути. Ось такий символ на звороті означає, що ваш килим під надійним захистом. Він обработан антибактеріальним слоєм, тобто ніякий там от... Ніхто в ньому там не буде заводитися. Якщо все ж таки мрієте про натуральні килими, перевірте його, підпаливши нитку. Бо ж легко натрапити на підробку. Ось так згорає натуральне волокно. Воно розсипається в мілку таку пудрочку, а запах от такий, от, як от курочки. А так, говорить, синтетичне. Приємний запах такий, от, такий їдовитий. Тут виходить смола. Ми пол життя практично проводимо в постелі. Можете лечь і утром проснутися з синім лицом або з красним лицом. Это смола. Дешевые красители, они токсичны. Дешеві токсичні барники замість дорогих та якісних. Синтетика замість натурального. Небезпечна постільна білизна на першому місці в нашому рейтингу. В составі якийсь процент йде хлопка. Разом із технологом ми приїхали на столичний оболонський ринок викривати постільний обман. Біля цієї розкладки справжній ажіотаж. Всі як один купують постіль із інтригуючою назвою – бумбак. Що таке бумбак? Це типа як хлопок іде. Типа хлопок. Виявляється, диво бумбак везуть до нас із сусідньої Молдови. Ну, качество у них хороше. Є 100 гривень, є по 200. У мене є по два комплекти. Але експерт говорить, комплект за 200 гривень гарантовано ненатуральний. Тут може бути процентів 15 до 20 поліестра. А той, що за сотню, взагалі синтетичний повністю. Мікрофібра. Та продавчиня переконує, усі сертифікати якості є. Щоправда, не в неї, а у господаря. А можете просто перезвонити, спросити, хоча б є цей сертифікат, щоб ми точно... На щиту немає грошей. Давайте з нашого позвонимо. 87-17. Алло, здравствуйте. На постель есть у вас какой-то сертификат? Да, я думаю, что есть второй сертификат. Вы смотрите, там, да, не надо, я знаю. Нам дарили такие комплекты, дарили на Новый год. І я спала прекрасно на ньому. І до сих пор у цій палаці торгують вже турецьким текстилем. Хотіло сказати. Упаковка солідніша, ніж у молдаван. Та з яких матеріалів пошита постіль, турки чомусь тримають в секреті. А тут состав не указан? Ні, цього ні. А от продавець і без упаковки знає, що там всередині. Це 5. А 5 з якого составу? Ну, хлопок, це є 5. Хлопок – це состав. А 5 – це від тканини. Простими словами, бязь – це різновид тканини. У її складі можуть бути і натуральні, і синтетичні волокна. Виходить, за свої 350 гривень ви просто купуєте кота у мішку.
І ані сертифікату, ані паспорту якості у продавця немає. А є у вас, щоб сертифікат посмотреть? Нету. Даже паспорта качества не дають. Не дають. Що насправді нам продали замість бавовни на ринку, і чи безпечно спати на такій білизні, дивіться за хвилину. Тут пошивочні машини стоять, а тут вже люди складають. Тут шиють постільну білизну. Працюють за державним стандартом. Задали 70 сантиметрів, розмір так і буде. Усе працює автоматично, без жодного зайвого сантиметру. Захватила, відміряла нужну длину, нож відсек. Прострочили, склали і запакували. Продукція сертифіцірована і ДСТУ. Як обіцяли, дивіться, яку постільну білизну продають на столичних базарах і наскільки вона безпечна. Ми переміряли комплекти постільної білизни з оболонського ринку вздовж і поперек. Тут 60 сантиметрів. Тобто тут взагалі... 85 навіть і близько. Протестували постіль на запах. Запах хімії. Перевірили якість і безпечність барників. Та ви можете лечь і утром проснутися з синім лицом або з красним лицом. Дешові красителі, вони токсичні. Впитуються через кожу, в кров. Різали і підпалювали натуральні та синтетичні тканини. Дивіться, як коптить. Це смола. Заявлена бавовна згорає, як синтетика. Йде чопать. Бачимо комок. Ну, тут малий. Пішов запах уже пластмаса. Це синтетика. Ось так мала б горіти натуральна тканина. Ой. Пожару не було. Дим вже пішов не чорний, а ну как бумага. Как дерево горить. Запах жженої бумаги. Жоден комплект з ринку не складає іспиту якості. Это нельзя назвать постельным бельем, більше похоже на какую-то контрафактную продукцию. Лідер з критики – молдавський бумбак. Нонсенс. Бумбак такого нету при такого составу. Замість натуральних тканин на базарі нам підсунули підробку. Сразу видно, що це жутка синтетика. Завишен по ціні в два рази. В точках должен стоїти не дороже 75 гривень. Запам'ятайте, постільна білизна має бути лише натуральною. Бавовна, льон або шовк. І не забудьте, задля власної гігієни частіше змінюйте постіль. Постіль, звісно, для кого не секрет, необхідно міняти як мінімум раз в неділю. Це закон. Перед купівлею перевірте, чи відповідає комплект заявленим розміром на упаковці. Чи вказана адреса виробника і який склад тканини. Якщо є можливість, підпаліть клаптик. Натуральна тканина згорає, як папір. Синтетична плавиться. Візьміть шматок паперу і потріть тканину. Якщо слідів не лишилося, білизна безпечна. І пам'ятайте, будь-який комплект білизни, який ви купили, спочатку треба випрати і лише потім на нього лягати. А зараз результати проб, які ми відібрали у вітальні та дитячій кімнаті. Ось що знайшли у вітальні під акваріумом. Бачимо спори одного кольору. Також тут наявний мукор. А це росте на самому килимі та під ним. Бачите, яка велика колонія білого кольору. Гриби живуть і під линолеумом, і за батареєю у дитячій. Тут ми спостерігаємо ріст аспергілюс нігер. І навіть на дитячому столику. Змив з поверхні дитячого столику. Тут у нас також гриб. Усі ці знахідки живуть і розмножуються. Люди з ослабленим імунітетом, дітей, викликають алергічні реакції, риніти, дерматити, також можуть викликати кон'юнктивіти. І лише один зразок небезпечних результатів не показав. Змив з поверхні дивану в гостьовій кімнаті. Ну, ми тут не бачимо плісніх грибів, тих немає. Хто живе на вашій кухні? Що за червоні плями знайдуть біологи у пральній машині співачки Оксі? І звідки зелені монстри у її холодильнику? Отруйний посуд, з якого їсти заборонено, ми такий вам покажемо. І вибір ванни для свого дому, випробовування на міцність.
та які меблі після обстеження ми повернемо до сім'ї Молчанових. А ми повертаємося на кухню піддослідного будинку. Нашому експерту одразу не сподобався холодильник. Таксі не в малих дозах, ані просто чоловік плохо себе чувствує. В больших і довго, може бути, до онкології. Ще більше емоцій від мікрохвильовки на холодильнику. Використання СВЧ для приготування пищі образовується 200 і, мабуть, більше несуществуючих в природі соєдинень. А ви це їдите. До того ж, стан самого приладу викликає тривогу. Ну, во-первых, в этой СВЧ там уже повреждённые поверхности. І місце для нього зовсім невдале з огляду на випромінювання. Тут люди сидять, кушають, тут сидить ребёнок, а тут СВЧ волни. Але все це видимі чинники. Лежить тряпка, вона мокра. Здесь уже ростуть бактерії. А тепер у темноті увімкнемо лампу Вуда. Прилад, який може показати нам ці бактерії та грибки. Ось наша ганчірка під ультрафіолетом. Світяться очаги остро заразним грибком. Ось і раковина з поживними для бактерій речовинами. Світяться біологічні остатки жидкості або продуктів. А тепер результати проб для дослідження, які ми взяли на цій кухні. Проросли усі проби, які ми відібрали. Грибами просто засіяна уся кухня. Кухні, ну, явно їх концентрація дуже висока. І найголовніша небезпека тут – Aspergillus niger. Наші стелі чорніють, виділяються хімічні сполуки, які ми вдихаємо. Вони збирають потужну армію десь у 300 мільйонів токсичних спор. А коли ваш імунітет слабшає, атакують вже і вас. Атакують через шкіру, ніс, горло і очі. Може викликати різні алергічні реакції, риніти, дерматити різноманітні. Чорні плями розмножуються в оселі вже за плюс 20. Знищують тканину, дерево, шпалери і фарбу. Симптомами якого може бути лихорадка, кашель, удушя, від алергічних захворювань до рака. Живе пліснява навіть у вашій побутовій техніці. Це квартира співачки Оксі. Красивий ремонт, дорога техніка, але наш лаборант перестраховується. Вона у масці і в рукавичках. Спершу експерт полізе до пральної машини. Волога, гумова поверхня – ідеальне місце для розмноження бактерій. Тут беремо зразок. Перша проба готова. Другою здаватиме аналізи посудомийна машина. Беремо зразок з її гумової поверхні. І третій аналіз – холодильника. Що ж знайшли дослідники у квартири співачки? Отримали результати, які нас, в общем-то, немножко ошеломили. І що живе у пральній та посудомийній машині Оксі? Та що окрім їжі ми знайшли у її холодильнику? Ми обнаружили там достатньо великі колонії цих мікроорганізмів. Із посудомийною машиною співачці пощастило. Попри неприємний колір цього скельця, мити посуд Оксі може спокійно. Тут немає характерної плісняви, гриба немає. Але сюрприз знайшли в іншій техніці. Це пліснявий грибок. Волохата цвіль живе, не повірите, у пральній машині співачки. Все це діло може попасти на одежду постірану. А цей зелений монстр, що на скельці, поселився у холодильнику. Сідають на продуктах там і так далі. Навіть візуально виглядить доволі таки мрачно. А от боротися із токсичними грибами самотужки практично нереально. Ці небезпечні мікроорганізми стійкі до високих температур та будь-яких миючих засобів. Тому вердикт науковців один. Другого виходу, крім як поміняти ці машини, чесно говоря, я не бачу. Окрім того, що у холодильнику живуть мікроорганізми, які шкодять, ще й самі продукти можуть принести кілька сюрпризів. От, наприклад, яйця. Їх для початку треба мити, витирати і лише потім класти до холодильника. А от помідор, виявляється, не можна тримати з іншими овочами. От, наприклад, де тут лежать помідори? Ось, будь ласка, вони швидко гніють і передаються іншим продуктам. А ще треба зафіксувати, що температура у холодильнику розподіляється нерівномірно. Ось тут у нас приблизно 8 градусів, тут теж 8
Тут градуси 4 і тут градуси 2. Тому молоко ніколи не треба тримати у дверях, тому що тут 10-12 градусів найвища температура, воно швидко скисне. Воно повинно стояти приблизно тут. Так само повинні стояти і молочні продукти, які швидко псуються, але обов'язково накритими, тому що так вони можуть нести небезпеку. І риба, тут вона не повинна стояти, вона повинна стояти поруч із ковбасою, але теж накритою, тому що на ній найбільше з'являється бактерій. А ще є несумісні продукти, які просто не можна тримати одне біля одних, тому що так швидше розмножуються бактерії, продукти псуються, а значить можуть отруїти і вас. До речі, про них, про несумісні продукти, ви можете прочитати на нашій сторінці у Фейсбуці, «Сідушка OnePlus One». Проте не тільки мікроорганізми живуть у нашій техніці, вона сама може бути отруйною. Ми покажемо, яку техніку вибирати для кухні, аби не захворіти. Проте не тільки мікроорганізми живуть у нашій техніці, вона сама може бути отруйною. Ми покажемо, яку техніку вибирати для кухні, аби не захворіти. Три нові чайники – пластиковий, скляний та металевий. Для початку покажуть себе у чайній церемонії. А потім поїдуть до лабораторії Інституту води на хімічний аналіз. Олена – майстер чайної церемонії. Вона знає про чай більше за простих українців. Нужно правильно знать, как выбрать воду, как выбрать чай из 300 сортов. Для церемонії ми обираємо чай, який коштує 1000 гривень за півкілограма. Тобто, якби ми його продавали у звичайних нам пакунках, це 50 гривень за 50 грамів. Чай, який називається «Цариця Улунов», за свій богатейший ефірний аромат. Для правдивості експерименту ми не сказали, яка вода з якого чайника. Дальше ви не скажете, да? Яка, де? Нічого не скажете. Вона сама має виставити оцінки. Ну, вона така, вона не дуже жива, тобто вона приглушена, у неї така енергія. Не дуже жива вода. Це із металевого чайника. Ого. Я не знаю, що це, але явний привкус чого-то синтетичного, але не знаю, що. Зі смаком синтетики – вода із пластикового чайника. Вот это довольно нейтрально. То есть у нее ни, и энергия не угашена, и, в общем-то, привкуса нет. А ця вода – із скляного. Потім майстриня заварить чай і почне дегустацію. Хотела предупредить, что важно присербовать, когда дегустируешь чай. Чай з водою із скляного чайника майстриня спробує першим. Вполне мягкий настой. Даже для неподготовленного гостя это был бы хороший вкус. Потом с чайника пластикового. Очень жаль. Вообще ушел чай, и вместо этого какой-то очень кислый привкус появился. Как будто старую жвачку начал жевать. Но... И уже с пересторогою майстер бере чашу с металевой водой. Ну, такой туповатый настой, если можно так сказать. Вот, ну, не очень хочется допивать. И ось маємо результат. Вот эту исключить совсем. Вот эту в крайних случаях, если вдруг никакого другого выхода нет. Ну, не идеал, но ну, нормально, терпимо. То есть. Переможцем у номінації «Краща вода для чаю» став скляний чайник. Вода в ньому найсмачніша, але наскільки вона безпечна, це мають дослідити експерти Інституту води. Ми привезли ті ж самі чайники, в них закип'ятили свіжу воду. От чітко, бачите, літр води тут. Пропустили через спеціальний сорбент, аби зібрати домішки. Після концентрування, елюєрування, упарювання ми отримали 3 концентрата. І відправили проби до хроматографу. Ці концентрати ми ставимо вот в автосамплер. В автоматичному режимі буде йти відбір проб. Пластиковий чайник і тут опинився на останньому місці. В великому кількості виділяються дібутилфталат і біс-2-етилгексилфталат. Під цими складними хімічними назвами ховаються токсичні та канцерогенні речовини. Но вони способні накоплюватися в організмі, ліпідними тканями живих організмів, тобто в печені.
Металевий чайник науковці також забракували. У воді забагато оксидів заліза. Заболівання сосудів, сердечно-сосудистих захворювань, захворювання крові. І тут переможцем також став чайник зі скла. Жодної отрути він до води не додав. Как вы видите, лучше стекло, поскольку оно не выделяет органических соединений в воду при кипячении. Але ще більша небезпека від іншого пластику, який називають меламін. Такі симпатичні тарілочки і чашечки. Але з них не можна пити або їсти. Цей посуд тільки прикидається посудом. Він зроблений з меламіну. Меламін – порошок білого кольору. У Китаї його додавали у розбавлене молоко, аби створити видимість високого місту в ньому білка. Такою молочною сумішю отруїлося понад 300 тисяч дітей. Кілька десятків немовлят загинули. Трьох винуватців отруєння розстріляли. А меламіновий посуд заборонили у США та Європі. В Україні вироби з меламіну продаються скрізь. Скажи, що зараз тепляк можна, що сюди можна вложити сіли. Все, що хочете, вони не плавляться. Є ж холодне, гаряче, і кушати теж десь можна. Нас беруть, нас дітям беруть. Аби переконатися, що з посуду можна їсти, запитуємо про сертифікат. Всі коробки повикидували, всі ложки з них повикидували. Хорошо. Сертифіката взагалі на такої посуди не було? Ні, буває, але вони приходять з коробками, а коробки всі повибрасували. Йдемо в інший магазин та знову просимо документи. Минає година очікування. Ну, взагалі, якщо у нього точно сертифікат, так? Є, але вони зараз вже кінець робочого дня. Або цей чоловік зараз в від'їзді. Або вони зараз питаються просто мені його скинути, а там мені зайві. Посуд без сертифікату ми веземо на перевірку. Вот в данном случае написано, что она сделана из меламина. Ну, не написано, для каких это продуктов. Для холодных, горячих, какие температуры, пределы ее использования. У лаборатории одразу попереджають про токсичный вміст. На самом деле она сделана из меламина формальдегидной смолы. И основной фактор, который может влиять на человека, это формальдегид. Він поражати може всі органи системи. Це дуже сильний алерген. І недавно він був признаний канцерогеном. Для того, щоб визначити наявність формальдегіду, кожну тарілку заливаємо спеціальним розчином. Вже на початку тесту малюнок не витримує та починає злазити. Ось посуда меламінова з рисунками і гарячі пічові продукти. Нестійкість фарби – ознака неякісного та небезпечного продукту. Там можуть бути солі тяжелих металів. Ну, наприклад, свинець, кадмій, хром. Настояний розчин наливаємо в пробірки. Наступного дня результат експертизи готові. Содержання формальдегіда більше, ніж півтора рази, перевищає предельно допустиму концентрацію. Цю посуду не можна використовувати для гарячих пищевих продуктів, для кислих, солених і так далі. На жодній тарілці і чашці немає попередження про те, для яких продуктів їх не можна використовувати. Отже, пишемо заяву до захисту прав споживачів. А зараз ми проведемо ще один експеримент. Для цього нам потрібні тарілки, ресторан і відома співачка Наталя Валевська. Ми принесли сьогодні скляний посуд, глиняний, керамічний, от і посуд, який начебто не б'ється. Сьогодні спробуємо довести, що він б'ється. Наталя фактично експерт у розбитті посуду. Б'ючи тарілки, вона знімає стрес. Це антистресова терапія. Треба лише на тарілці написати те, що нам не дає спокійно жити. Когось там сварка з коханим, наприклад. Але відома співачка притаїла від нас справжню проблему. Тому на тарілці пише завуальовано. Нездійсненні мрії. Нездійсненні мрії. А потім беремо тарілку з надписом «У руки». Скажімо так, очистити енергетичний портал. І замахуємося, щоб очистити портал. А тепер візьмемо лінійку і розіб'ємо усі тарілки, які ми принесли для експерименту, по черзі. З висоти рівно 100 сантиметрів. Спробуємо відпустити з метра. Так, я вже відпустив. Йолки-палки. Ось так розбилася керамічна тарілка. А ось так глиняна. А так розбивається... Це стресотерапія. А ні, не розбивається. Це скляна. Скляна не розбивається з метру. А тепер головна інтрига. Чи розіб'ється протиударна тарілка?
метр, метр, є. Поїхали. Да. Йолки-палки. Ось вам і ялинки із палками. Посуд, що не б'ється, насправді б'ється. Давайте спробуємо кинути з вищої висоти. Скільки тут у нас є? Думаю, що 2 метри. Майже як зріст кличка. Ускладнимо завдання для скляної тарілки і кинемо її ще й зросту кличка. Давайте. Нічого собі. Трішечки надкололося, але цілком можна користуватися надалі. Хоча скляну тарілку ми таки розбили, але з четвертого разу. Сварок? Блін, ну то що це таке? Результат. Територія обману Наталія Валевська викрили обман. Тарілки, що не б'ються, міф. То просто ви їх не вмієте бити. Йолки-палки. Йолки-палки. Ванна поруч із туалетом. Чому зубні щітки стають тоді небезпечними? Що знайдуть експерти під світлом ультрафіолету в оселі наших героїв? Чим краще мити ванну, хімією або натурпродуктом – наш експеримент. І що ми повернемо в квартиру сім'ї Молчанових після досліджень наших експертів. Ми у ванній кімнаті нашої піддослідної оселі. Де є біологічні жидкості, там і є рост бактерій. Дуже ярко тут все видно. Так світиться ободок унітаза. Головне місце проживання бактерій та мікроорганізмів. А ось стіни поруч із ним. А от ближче к унітазу, внизу, вже дуже багато. Іменно жовте свічення. Ось так світиться одноразова бритва, яку треба викинути. Жовте свічення, тобто можна... Ну, не з точністю, говорить, ну, здесь стрептококов може бути достатньо. Але найважливіше, що ми знайшли у ванні – щітка для стоп. Сматривається вже розове свічення, характерне для грибків, в общем-то, условно вже патогенних. Ну, вони можуть вже визивати і пораження грибком як стоп, так і ногтей. А ось результат наших проб у ванні. Тут у нас теж дуже багато грибів роду мукор. Ми бачимо такі міцелі білого кольору. Але ж звідки у вашій ванні стільки бактерій? Та ви самі їх там лишаєте. Трошки туди у куточок, трошки сюди на підлогу. І вони розмножуються. А ще у вашій ванні може бути справжня бактеріологічна бомба. І це ваш унітаз. І варто лише його змити. І бактерії вилітають, махнете рукою, і вони вже на вашій стіні. Як же уберегти себе? Дуже просто. По-перше, закриваєте кришку унітазу. Зубні щітки обробляйте антибактеріальним милом. І сполоскуйте у гарячій воді. Або замість мила використовуйте антибактеріальний ополіскувач для рота. Бритви можна обробляти оцтом. Ну і не забувайте про парфумерію, яка стоїть у вас в кімнаті. На ній теж лишаються бактерії. Якщо ви знаєте, як ще уберегтися від бактерій у ванній кімнаті, пишіть нам про це на сторінку ведучого Олексія Душки у Фейсбуці OnePlus One Олексій Душка. А зараз ми порівняємо народні та хімічні засоби для чистки. Гірчичний порошок і харчова сота проти спрею, гелю та порошку. Територія обману влаштовує битву народних засобів проти хімічних. Рятувати будемо стареньку і ржаву ванну. Праву частиною цієї ванни ми почистимо хімією. За порошком естафету приймає спрей. Найскладніше завдання у гелю. На його ділянці іржі найбільше. Блискуча робота. Команда порошку, гелю та спрею поки лідирує. А іржу ліворуч вже атакує гірчиця. Це не виняє. Посеред дистанції напарницю змінює сода. Золото у цій битві чесно виборює народний дует – гірчиці та соди. Срібло дістається хімічному тріо. Спеціалісти теж визнають, народні засоби однозначно дієвіші, а головне – безпечніші за хімію. Коли хазяйка наливає хлорсодержащі вещества в ванну і гарячою водою моє, она этим всем дышит. Поверьте, и ребенок, который потом здесь купается, здесь же все это витает. Он тоже вдыхает этот хлор. Тепер ви знаєте, чим краще ванну. Але як її обрати? Територія обману влаштовує експеримент з трьома піддослідними. Сучасна акрилова,
Дешева сталева і традиційна чавуна. Три різних ванни ми протестуємо на стійкість до вогню, води, скла та заліза. І навіть до собачих кігтів. Знайомтесь, пікінес Луї і його хазяйка Варвара. Після прогулянки по калюжах Луї прийматиме по черзі три наших ванни. Але спершу температурний тест для наших підослідних. Вода у кожній вище 50 градусів. За 30 хвилин єдина, яка і досі тримає тепло – чавуна. А от в акриловій та сталевій вода ледь тепла. Намочуємо Луї в акриловій ванні, намилюємо вже у сталевій. Ну і споліскуємо у чавуні. Песик найбільше подряпав акрилову ванну. Сталева та чавуна не постраждали. На черзі перевірка склом, залізом та вогнем. Для початку кидаємо у кожну ванну душову лійку. Жодного пошкодження. Далі в атаку йдуть баночки з-під крему. Ванни витримують і це. Ну і тест на міцність склом. Незначні подряпини, хіба що на чавуні та акриловій. А от гирю у 16 кіло не витримає жодна. Акрилова розколюється, на сталевій м'ятини, у чавуні кришиться емаль. Будьте уважніше, якщо вам раптом доведеться упасти в якийсь із таких ванн. Ну і останнє, найнебезпечніше випробовування вогнем. Акрилова ванна спалахує за лічені хвилини і моментально плавиться. А у чавуну та столеву вогонь не пошкодив. Тож будьте уважніші, коли влаштовуєте собі романтичні вечори із свічками у ванні. Можуть і згоріти. Більше про всі плюси та мінуси кожної ванни читайте на нашій сторінці у Фейсбуці. Це кінець нашої програми, а значить і кінець нашого експерименту. Пам'ятаєте, ми приходили сюди з експертами і винесли всі меблі. Тож, телевізор, який стояв тут, доведеться переставити в іншу кімнату, тому що не можна його тримати поруч із дитячим ліжечком. Воно стояло у нас ось на цьому місці. Його теж доведеться викинути, тому що воно було вкрите неякісним і отруйним лаком. Штори. Штори теж довелося викинути. Вони всмоктали дуже багато отрути з вулиці тут поруч дорога. Експерти дозволили лишити лише диван. Щоправда, без подушок. І його спочатку треба було почистити. До речі, такого колапсу можна було б і уникнути, якщо знати кілька простих правил, які ви можете прочитати на нашій сторінці у Фейсбуці. Олексій Душка, One Plus One. На сьогодні все. Це була територія обману. Я Олексій Душка. Не давайте себе дурити та труїти.